Проблема відсутності харчоблоку дійсно бентежила не тільки батьків, але й вчителі з керуючим складом школи клопоталися за вирішення цієї проблеми. Мої діти, коли навчалися, так, проблеми було, а зараз, як завдяки нашим районним депутатам, обласним, директору школи Василю Івановичу, пішов нас на покращення. У нас є початкова ланка, діточки, які навчаються тут. Нам дуже потрібно харчування, гаряче харчування, тому що діточки в нас є група продовженого дня, які не в змозі приносять собі їжу з дому. І дуже нам хотілося, щоб цей харчоблок був запущений в дію. Варто зауважити, що стара будівля була у вкрай поганому стані, тому її не просто реконструювали, а робили майже з нуля. На цьому місці була стара будівля, яка дійсно протікала. Конструкція була дерев'яна, самі балки дерев'яні прогнили. І я звернувся з клопотанням до адміністрації відділу освіти про те, що нам потрібний харчоблок. Тут у вас пропонуємо буде кімната, де діти наших будуть учнів харчуватись, близько 50-60 посадочних місць. Тут буде видача їжі. Тут у нас передбачено моє грязна посуда, де наші працівники будуть мити. Тут у нас далі є гарячий цех, де буде відбуватися приготування їжі. Та більш того, частина реконструйованої будівлі запланована не тільки під харчоблок, але й під навчальні приміщення. Ще потребуємо плитку, санузел зробити так, як має бути. І можемо запускати їдальню до роботи. У нас є такі невеликі класи, і тому я думаю, що вони тут будуть почувати себе комфортно. Плюс до того передбачено електричне опалення, що досить покращить саму ситуацію, кліматичну ситуацію в класі. В цій будові повністю утеплена стеля, буде утеплено фасад, тому я думаю, що наші учні будуть комфортно почуватися в цих нових навчальних приміщеннях. Ця ідея не була б реалізована без людей, які дійсно без команди, які допомогли нашій громаді, нашій школі. Це є корпус, депутатський корпус районної ради, Кузької районної ради, це депутат обласної ради Мирослав Золотович Білецький. Звичайно, підключився і депутат Верховної Ради Валерій Валерійович Лунченко, за що я їм дійсно щиро вдячний. І як заступник голови виконкому я вдячний від громади села Березова.